Цієї ночі до тями прийшла керівниця пошуково-рятувального загону «Антарес» Павлограда Лариса Борисенко. Вона підірвалася на розтяжці під час пошуків загиблих воїнів на Харківщині. В лікарню потрапив і її колега-пошуковець В'ячеслав. Олена Мендалюк розкаже більше. Коли ми побачили Ларису, ніяких ознак життя не було. Руки, ноги. Нічого не рухалось. Все так було похмуро, що вже думали, що не встигли. Гемоглобін 17/50/30, пульс майже не прослуховувався, а дихала за допомогою апарату ШВЛ та введеного адреналіну. У такому стані пошуковицю Ларису доставили до Дніпра. Шансів, що вона житиме, лікарі не давали, але робили все, що в їхніх силах. Компенсували крововтрату, перелили 3 літри компонентів крові. Внутрішнє кровотечі. Гемоглобін 17, маса відламків, які по всьому тілу, а головне те, що струс мозку, який виключив її на цей час, і тільки сьогодні ночі вдалося відновити її всі відчуття. Наші реаніматологи зробили все можливе і неможливе. Вона сьогодні вже й розмовляє, зняли її з апарату ШВЛ, і ми розуміємо, що все піде на лад. Лариса Борисенко 17-го року разом із командою Павлоградського пошуково-рятувального загону «Антарес» із собаками займалися пошуком загиблих. На їхньому рахунку сотні знайдених тіл. 22 березня цього року їхня команда поїхала на Харківщину шукати тіла полеглих воїнів. У групі було 11 пошуковців та 3 собаки. Вже в лікарняній палаті Лариса розповідає, як за кілька днів їм вдалося віднайти тіло військового. Бійця, за якого, до речі, напередодні питала мама. Телефонувала і дала координати. По цим координатам ми знайшли це тіло в складі спільної групи. Ну і що там тіла якісь. Пошукова місія мала тривати місяць, та Лариса випадково натрапила на розтяжку. Пролунав потужний вибух. Я почула звук сигналки. І фактично одночасно з роботи працювала оця розтяжка сама. Я вже потім лежала на землі, і все ще пам'ятаю, що це було дуже боляче. Хлопці мої накладали, нашої групи накладали турнікет. Осколкові поранення отримав іще один пошуковець – 19-річний В'ячеслав. Враження середньої важкості і знаходиться в травматологічному відділенні. І вже пройшов всі хірургічні обробки. І зараз, можна сказати, повністю 2-3 дні відновиться для того, щоб проходити вже більш моральний курс реабілітації. Біля реанімаційного відділення чергує чоловік Лариси – Віталій. А ви вже говорили з дружиною? Ну, буквально пару слів сьогодні вранці. Що він сказав? Сказала, що ми вичухаємося. Віталій каже, не встиг розповісти дружині головне – Беша, собака, яка допомагала у пошуковій операції і була поруч під час вибуху вдома, і з неї все гаразд. Мені кажуть, що вона жива, але поки я її не побачу, я її, ну, саме тут час працювала Беша. Інша моя собака, вона також була після операції, ми її мінімум залучали. І Бешу я поки що не бачила. Навіть доби не минуло, як пані Лариса опритомніла і почала самостійно дихати. Але вже зараз жінка рішуче націлена якомога швидше стати на ноги і продовжити свою працю. Без варіантів, я повинна повертатися, бо ми маємо унікальних собак, унікальний потенціал. В Дніпрі працювали на перемозі і в безліч ще міст. Треба працювати далі. Бо якщо ми можемо повертати цих людей, наших загиблих героїв, це, ну, лише маленька частка того, що ми можемо зробити для з Дніпра. Олена Мендалюк, Роман Вишинов, подробиці телеканал «Інтермарафон», єдині новини.